Слава Ісусу Христу! Переживаємо 34-й звичайний тиждень, понеділок. Послухаємо Євангеліє. Звівши очі, Ісус побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди 2 лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своїх вбогості вкинула все, що мала на прожиток». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Ісус постійно дивиться в сторону мого серця. Головне, щоб я вмів, прагнув підвести очі і подивитися, і побачити цей люблячий погляд Бога. А куди так насправді спрямований мій погляд? Не стільки погляд фізичний, скільки погляд духовний. Куди лине моє серце? Чого прагне моє серце? Тому що так насправді від мого погляду залежить ціле моє життя. Тому що Господь постійно спонукає, щоб ми дивилися в Його сторону і дивилися Його очима. Це, що декілька тижнів тому ми роздумали дивитися 2 очима. І Господь дивиться постійно на мене з цілковитою надією. Господь постійно дивиться і говорить: у нього вийде, у неї вийде. Він зможе, вона спроможна. Господь постійно довіряє мені і вірить цілковито. Навіть тоді, коли хтось мене перекреслює, навіть тоді, коли хтось сумнівається в мені, Господь ніколи не має сумнівів щодо мене. Тому що це є любов, котра постійно наповнює мене. І Бог довіряє мене і одночасно вчить також цієї правдивої довіри. Вчить правдивої довіри, котру ми бачимо в сьогоднішній Євангелії. Це є довіра цієї вдови. Ісус навчає нас, що таке насправді бути цілковито учнем. Це вміти слідувати за вчителем. Це вміти слідувати за Ісусом Христом. Вміти віддати Богові все, щоб отримати в 100, в 1000 разів більше. Що я так насправді хочу, прагну навчитися в школі Ісуса Христа? Життя, котре мені дарував Бог, воно має постійно кожного дня мене чогось вчити. І на подвір'ї храму Єрусалимського стояло 13 скарбоньок. Ці скарбоньки, вони були в вигляді труби. І вони були призначені для різних пожертвувань. Наприклад, там була скарбонка, яка була пожертвована для дров, для жертовних жертв, наприклад, для того, щоб купувати ягнят чи голубів. І біля цієї кожної скарбоньки стояв один служитель, котрий брав цю монету і кидав її до цієї скарбоньки, говорячи її вартість, говорячи її цінність. Прийшла бідна вдова. Чому характерний суттєвий елемент тут вдова? Тому що в Старому Заповіті, зрештою в цілій Біблії, Бог оберігає сильно прав вдови, сироти і чужинця. Це ті, хто мали бути забезпечені законом, і в єврейській традиції, в єврейській релігійності кожен мав обов'язок піклуватися за них. Тобто вони не мали допомоги ні з родини, ні від кого. І Бог піклується за них через іншого, через спільноту. Чи помітили інші цю вдову? Мабуть, ні. Мабуть, помітили всіх багатіїв, тих, хто кидали там по тисячах. Так важливо навчитися жити в присутності Бога. Так важливо не накидатися іншим, але жити так, щоб Бог помітив мене. Було тисячі людей там, були сотні людей. Бог бачить цю вдову. Чому? Тому що вона насправді жила не для ближніх, не для інших, не для ока іншого, щоб її похвалили, а вона жила насправді для Бога. Життя – досить прекрасна пригода, котру кличе нас Бог. І важливо відповісти на цю пригоду, але відповісти в правді. Жити для інших, але в ключі Божого милосердя, Божої любові. Але не жити для інших, щоб мене лише похвалили, щоб мене лише винесли на п'єдестал. І так кожен з нас має вирішувати, якою дорогою я піду. Жити дорогою Божою чи дорогою, котра буде без Бога. І вирушуючи в подорож мого щоденного життя, я маю віднайтися в Бозі. Я маю не забути взяти Бога зі мною, або зрештою відповісти на цей поклик Бога, котрий постійно говорить мені кожного дня: розпочинаємо. Я в тебе вірю. Давай прямуємо. І вдова віднайшлася в цьому, в цій подорожі, тому що вона не боялася довірити того, що, те, що мала. Мала 2 лепти. Лепта – це дрібна, найдрібніша монета, яка була в обігу.
Цю монету досить часто, так жартуючи, називали тонкою, тому що вона практично за неї нічого не можна було купити. Щось маленьке, але може стати досить великим. І маємо зрозуміти подвійно це, що вчинила ця вдова. Перша – це є постава дарувальника. Дар, котрий я даю від серця, не з обов'язку. І тут є вартість цього дару, що вона дає від серця це, без нарікання, без того, що, Боже, подивися, тут є сотні багатіїв, вони кидають так мало, а я віддаю. Вона дає це від серця. І правдивий дар, він завжди має відходити від серця. Правдивий дар дає той від серця, хто вміє любити. Зрештою, не раз ми бачили, що хтось дає дар і говоримо, що краще б він мені цього не давав. Бо ми це відчуваємо, що не є це від серця. Це не є приємне для дарувальника, а тим більше це є неприємне для того, кому ми даруємо це. І Господь очікує цього чистого серця. Друге, це є міра дару. Яка є міра дару? Дві лепти, можна сказати, те, що і нічого. Але те, що для когось є ніщо, для цієї вдови було все. І тому я не маю порівнюватися. Я маю жертвувати те, що я спроможний зараз, в цю хвилину. Пожертвування багатіїв, навіть порівняно з пожертвуванням цієї вдови, було чимось великим, але великим в очах світу, але не в очах Божих. І тому я маю завжди постійно дивитися на міру дару, але дивитися очима серця. Чи є правдивий дар мого серця зараз цю хвилину Богу і ближньому? Чи я вмію дарувати своє серце? Досить багато святих вчать нас постави цієї вдови, постави цілковитого віддання себе Богові. Коли я віддаю цілковито себе Богові, Бог мені дає в тисячу, в сотні разів більше. Милосердя – це не щось лише набожне. Милосердя – це щось, що вчить мене виходити на зустріч. Зрештою, що ми говорили під час Великого посту, що милосердя не є на тобі, не Боже, що мені не гоже. Милосердя – це віддати те, що дороге також мені. Також часто можна почути, спершу подумай про себе, про все те, що тобі потрібне, а потім, якщо щось залишиться, то подумай про бідних. Це не є милосердя, це не є постава християнства. До якої жертовності кличе мене Бог, до якої жертовності кличе мене сьогоднішнє Євангеліє? Що не вистачить лише поділитися матеріально чи фізично. Господь мене сьогодні вчить, поділись своїм серцем, поділись даром свого серця, поділись своєю любов'ю.